Щас, привіт, у нас черговий світильник з Аліекспресу. Що ж, відкриємо, глянемо. Так, що ж у нас тут? Це на китайській мові. Упаковочка, шнурочки. Так, кабельок на Type-C. Ок. Підвісочка, шнурочок. Ось маємо таку от штуку. Можна на штатив цепляти, виявляється. Така підвісочка. Ніяких пультів окремих нема. І без 100 ламп. Тут у нас от. І я, напевно, потім затягну туди. Ні, вийшло. Моїми кривими лапами. О! Так. Затягнули. Тут все ок. Ну, давайте тестувати. Отож, ще раз пройдемося. У нас є можливість поставити на штатив, поставити на ніжку, підвісити її. І відповідно маємо, що на панелі керування. У нас є USB слоти для зарядки телефона, наприклад, гаджета, і для зарядки через Type-C самого світильника, він же Powerbank. І відповідно цей же порт Type-C служить і для зарядки через Type-C для вже нових моделей телефонів. Отож, давайте натиснемо двічі на кнопочку вімкнення і маємо отаке біле світло. Натискаємо ще раз, маємо жовте світло. Ще раз натискаємо, маємо яскраве біле світло. В цьому режимі на 100% має цей світильник світити 11 годин. Теоретично після зарядки 10-годинної. Не знаю, що там за батарея, але на вагу він такий тяженький. Далі, якщо ми хочемо дати сигнал SOS, тут друга кнопочка, тиснемо її два рази. Пішов сигнал SOS з червоним світлом. При довгих, при коротких, при довгих. Два рази натискаємо, вертаємося до положення світильника. І далі давайте подивимося і на AliExpress, на власній сторінці товару, що там. Посилання на цю сторіночку у вас під відео є. Це партнерське посилання, якщо вам хочеться, нажміть на нього. Купите, щось мені перепаде, не купите, ну та й Бог з ним. І на Letyshops там також є на кешбек-сервіс посилання. Зараз подивимося на ліхтарик на AliExpress. Моя сторінка із покупками. Перейдемо. $23.40. Отже, зараз 916 гривень. На специфікацію подивитися, на яким мало, щоб можна побачити. Ну, типу 100 ватний. І тут можна почитати далі вже більш конкретні речі. Тобто 60 Вт насправді. Ну, температура світла 7500 Кельвін і мінімальна 3300 Кельвін. Вони там пишуть, що 30 годин він може світити, але є уточнення Strong Light 11 Hours. Ну, тобто, а зарядка 10 годин. Біле світло 1600 люмен, жовте світло 1000 люмен. Ну, загалом, мінімум 11 годин має світитись, 10 годин заряджатись, якщо на повному світлі, якщо не на повному, до 30 годин, скоріш за все. Ну, практика покаже. Ось, по цінах можна, напевно, щось знайти і дешевше, ну, давайте. Коли ми додаємо його в вибрані, wishlist, от бачите, у нас free shipping, тут free shipping, ніби така сама штука. Ну, тільки одна така штука, типа дешевший, з боксом, без боксу, так? Ага. Ну, можна купити, було дешевше виходить, або магазин 77% фідбек, ну, так дивиться, але теж free shipping. Так, відгуки один є, ну, якось так, коротше кажучи, я купував тут, ви купляйте, де бачите, посилання під відео, ну, ліхтарі. Ліхтарі всякі зараз, такі я бачу вже у нас, користуються вже люди, різні налобники, просто ліхтарики, ну налобники, наголовники окремо. Ну загалом так, ще приїде отакий світильничок, ще й приїде отакий 60 тисяч міліамперний пауербанк, побачимо, такий я вже розглядав, ну побачимо, що ще буде, ще ждемо, щось приїде, тоді одні стрічки.
той, що я вже розглядав, я вже віддав, користуюся. Далі ще потестимо його в натурі, як павербанку і просто як світильник. Що ж, давайте перевіримо зарядку як павербанк, використовуючи. Чи ми будемо щось мати, у нас тут два слота Type-C і USB. USB давайте поставимо. І підмикаємо його до телефона. Заряджається. Звичайна зарядка, не швидкісна. У мене є Type-C знов таки. Спробуємо, чи віддає зарядку. Ха. І на Type-C дає зарядку. Давайте кінці спробуємо замінити. Без різниці. Так, фаст, швидкісна зарядка вмикається, як це не дивно. Тобто це є 10-ка Powerbank. Спробую ще його поганяти на своїй рідній гірлянді. Ну, таке світло тут у мене на Powerbank'і. Ну, якщо так, то цілком достатньо для того, щоб користуватися. Мене навіщо ще там. Давайте перемкнемо, вимкнули, вімкнули. Жовте світло, біле яскраве, біле не яскраве, знову жовте не яскраве і знову повний режим, на якому тут вже має бути. Можна так, можна на поличку поставити, то якщо на шнурочку, то власне можемо повісити отак і хай собі світиться. Так, що ж під'єднаю до нього. На USB велике. Чи буде працювати вихід? Опач, а? Ну, як бачите, запрацювало. Запам'ятовуємо тут 75. Ну, режим просто світиться лампа. Ось так вона світиться, як Powerbank використовується для стрічки. І його можна ще вмікнути, тобто більше світла дати. Тож 75%. На годину і побачимо, скільки впаде. Стартану годинник. Власне, якщо взяти такий павербанк і це гірлянду, то за годину десь 6-7% зжирає вона. От якщо буде за годину 14%, але вже 2 хвилини і за 1% вже впало, то буде 30, можливо. Що ж, власне, пройшло аж година 20 хвилин фактично. І у нас 33% з 75. 40 поділить на 4, 10. Ну, 30% за годину з'їдало. Ну, тобто, одного зарядки хватить на 3 години десь у цієї гірлянди. А наскільки вистачить самого світильничка, я потещу, ну, під час виключень не буду вже так просто його лашматити безтолку, заряджу до 100% і напишу в коментарях десь колись. На цьому щастя, здоров'я, до побачення.